Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. І, як завжди, у цій порі випуск новин. У студії для вас працює Стас Коновалов. І про головні події вівторка дивіться просто зараз. Збережіть дитмайданчик. Дніпряни проти будівництва поблизу їхніх будинків. Імунізували. Кілька сотень підопічних та працівників геріатричного пансіонату щепили від коронавірусу американською вакциною Pfizer. Зелена планета. Понад сотню квітів, дерев та кущів висадили соцпрацівниці, благодійниці та представниці Ради жінок-підприємців Дніпропетровщини. Виманили іграшкою. Дніпряни змогли дістати щеня, яке не виходило з нори, де ремонтують тепломережі. Про це та інше більш детально. У всіх дитмайданчики будують, а у нас забирають, стверджують мешканці так званої Нагорки у Дніпрі. На сайті міськради вони побачили проєкт, за яким територію поблизу їхніх будинків нібито мають продати під забудову. А там спортивний майданчик та гойдалки. Люди проти, аби у них забирали єдине місце відпочинку, тож готові його боронити. Більше знає наша Галина Гусак. І забирайте у нас площадку. В этом дворе я провела все свое детство. И мне очень бы не хотелось, чтобы этот двор нагло от нас отобрали. Мы повесили этот баннер для того, чтобы нас увидели, услышали. Мы очень много, получается, написали писем, вплоть до президента, обращения к депутатам, ко всем. Так и старі, и малі просять, аби у них не забирали дитячий та спортивний майданчик. Біля баннера записують звернення, викладають відео у соцмережу і тегують мера Бориса Філатова. На Чернишевського поблизу будинку 15 – це єдине місце, куди сходиться вся околиця, кажуть місцеві. Пригадують, як садили тут дерева та створювали затишний куточок. Тут виросли мої діти. Наші мужчини, коли вже построїли цей дом, заливали каток тут. Наші діти тут росли. І мені горько і больно, що зараз посягають на те, що створювалося нашими руками, нашими усиллями. Тут вже ростуть мої внуки. Ілля Адаменко тут гуляє щодня, тож вирішив записати своє відеозвернення до міської влади. Просить не чіпати його улюблене подвір'я. У мене є молодший брат і сестра, і ми постійно вечором беремо м'ячі і приходимо сюди, граємо в волейбол, баскетбол і різні ігри, займаємося тут спортом. Навіщо цю територію продавати на аукціоні і що робитимуть із народним супротивом, ми хотіли з'ясувати у представників міської ради. Втім, коментувати це там відмовилися. А пізніше із сайту зник і проєкт, який так налякав мешканців Нагорки. Галина Гусак, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Невтішна статистика пандемії. За останню добу в Україні зафіксували 8940 нових випадків коронавірусної хвороби. Найбільша кількість інфікованих у Харківській, Полтавській, Одеській областях та столиці. На Дніпропетровщині підтвердили 596 нових випадків захворювання на ковід. Найбільше в обласному центрі Кам'янському, Павлограді, Кривому Розі та Новомосковську. Наразі лікується від корони майже 7 тисяч дніпрян. На амбулаторному лікуванні знаходиться 5586 осіб, в стаціонарі знаходиться 1060 осіб. З них в 21-й лікарні 219 пацієнтів, в 16-й лікарні 112 пацієнтів на ковід, в 4-й лікарні 149 пацієнтів на ковід, в 6-й лікарні 187 пацієнтів на ковід, в 9-й лікарні 104 пацієнти на ковід, в 11-й лікарні 140 пацієнтів на ковід, в 2-й лікарні 12 пацієнтів на ковід, в клінічній лікарні швидкої медичної допомоги 120 пацієнтів на ковід, в 6-й дитячій лікарні 17 пацієнтів на ковід. Більш як сотню підопічних обласного геріатричного пансіонату імунізували від коронавірусу американською вакциною Pfizer. Днем раніше медики щепили ще 106 мешканців і працівників закладу. Як проходила вакцинація, дивіться далі в сюжеті. Може на місці укола покраснення, уплотнення бути. Може бути, боль у мишці.
лишиться, не пугайтесь. Так медсестра підбадьорює 25-річну Оксану Козодуб і пояснює їй дію вакцини Pfizer. Дівчина тільки-но отримала свою дозу імунітету проти COVID-19. Каже, почувається добре і уколу не боялася. Для того, щоб не боліти, захистити себе, свій імунітет, а во-вторых, для того, щоб поїхати в санаторій, була можливість кудись виїхати. Вакцина Pfizer, яку Дніпропетровщина отримала 18 квітня, цільова. Нею щепитимуть лише підопічних, а також працівників інтернатів, зокрема для людей похилого віку. Для цього в регіоні створили 4 спеціальні мобільні бригади – у Дніпрі, Кам'янському, Томаківці та Кривому Розі. Перший тиждень ми отримали 1170 доз, а взагалі отримуємо 11600 доз. Тобто це цифра 5,5 тисяч людей, ну біля 6 тисяч людей ми вакцинуємо в нашій Дніпропетровській області. Це вже другий день щеплення у геріатричному пансіонаті. У перший вакцинували 106 підопічних. Вакцинують по 10 людей, щоб не було скупчення. Попередній огляд лікарями та вимірювання температури обов'язкові. Медики кажуть, одного флакону вистачає, щоб імунізувати 6 людей. Ця вакцина дуже складна в перевозці. В холодильнику вона храниться в морозилці 79-80 градусів. Ми отримуємо її вже розмороженою. Тут я її розвожу, встановлюю в контейнер, в якому знаходяться холодові елементи. Ось ця вакцина, яка розведена, я можу працювати в течение 5 часов. Після ін'єкції на руку кожному наліпку з точним часом, аби після вакцинації пройшло півгодини під наглядом медпрацівника. Через 20 днів усі отримають другу дозу Pfizer. Як і всі люди, з самого дитинства все, що можна було, все проходило. Я про нього просто вже наслышан, як би в інтернеті смотрел, і по телевізору. Ну, доволі неплохое лекарство, говорять. Через пандемію, каже директор пансіонату, люди вже рік живуть у закритому режимі і можуть отримувати лише передачі від родичів. Тож сподіваються, що вакцинація дозволить людям почуватися більш захищеними. Ця категорія людей сама вразлива. Їм теж хочеться, щоб їх могли відвідати родичі, яких вони давно не бачили. За другий день вакцинації Pfizer-ом імунізували понад 100 підопічних та працівників геріатричного пансіонату. Всього щепити у обласному геріатричному пансіонаті планують більше половини підопічних, іншій же половині вакцинація протипоказана за станом здоров'я. Тих же, хто не може самостійно дійти до пунктів вакцинації, медики імунізуватимуть прямо у палатах. Руслана Козиряцька, Сергій Язовський, Open News, телеканал «Відкритий». Українців хочуть зобов'язати утримувати непрацездатних батьків. Відповідний законопроєкт уприлюднили для обговорення в Міністерстві соцполітики. Нині за низкою законів повнолітні діти і так мають утримувати непрацездатних батьків. Втім, пояснюють в Міністерстві, конкретну суму допомоги може визначити лише суд, якщо туди звернутися. Тож чимало українців нехтують цією нормою. У Мінсоцполітики хочуть встановити розмір грошової допомоги, яку мають витрачати діти на батьків, якщо ті того потребують. Також родичам або опікунам літніх людей доведеться оплачувати всі соціальні витрати, які раніше несла держава, за послуги соцпрацівників або ж за утримання в спецустановах. В іншому випадку держава може вимагати відшкодування витрат через суд. Коли діставати заначку? Яйця та цукор подорожчали вдвічі, олія – у півтора раза. Б'ють рекорди і рахунки за комуналку. Зокрема, майже на 64% здорожчав газ. Ціни стали зростати ще на початку року. Однак у квітні вони підскочили ще більше, розповідають фахівці. Серед причин називають ріст мінімальної зарплатні, коронакризу та сезонність. Бо продукти традиційно дорожчають напередодні Великодня. Однак втішних прогнозів банкіри не дають і на після Великодні період. Та доповнюють, цьогорічний рівень інфляції може сягнути 16%, коли цільовий показник в країні затвердили на рівні 5%. Якщо інфляція не буде стримуватися або не буде стимулюватися виробництво і споживання товарів, ми можемо зіштовхнутися з тим фактом, що почне купівельна спроможність падати, і там люди почнуть або закупляти товар впрок наперед, тому що сьогодні дешевше, ніж завтра, а по-друге, почнуть закупляти іноземну валюту. І ми отримаємо зростання долара, то про що ми кожен раз тут спілкуємося і кажемо, а чи буде долар 40? От якщо всі почнуть купувати долар, він буде 40.
А от розмитнення автівок на євро-номера хочуть зробити дешевшим. Відповідні законопроєкти ухвалила Верховна Рада. За документом, повна вартість розмитнення легковика не має перевищувати 1000 євро. Суму розраховуватимуть за новою формулою. Для легалізації врахують лише вік, об'єм та тип двигуна. Пільговий режим поширюється на машини, що старші за 5 років та завезені в Україну до кінця 2020-го. Вони мають бути лише в особистому користуванні. Ця формула діятиме впродовж півроку – з 15 травня до середини листопада. А для учасників бойових дій, які були на фронті не менше 90 днів, цей термін подовжили до лютого 2022 року. Дорожнє оновлення. На Дніпропетровщині ремонтують сільські шляхи. Зараз осучаснюють дорогу Верхньодніпровськ-Боровківка-Доброгірське. Капремонт проводять на ділянці завдовжки 3,5 кілометри. Це вже четвертий відрізок цієї дороги, який оновлюють цьогоріч. Нині техніка працює в районі Верхньодніпровська та Підлужжя. Загальна довжина автошляху – 29 кілометрів. Це будується дорога, яка для громади дуже важна, тому що сьогодні тут дуже багато населених пунктів, які проходять, і дорога це з'єднує місто Верхньодніпровськ і місто Вільногірське, яка забезпечить нам сполучення між двома населеними пунктами. Практично, можна сказати, її взагалі не було вже. Тобто практично ми перестали сюди двигатися транспорт, це були проблеми із шкільними автобусами підвозити дітей до шкіл, і це була проблема із маршрутками, які підвозили людей по населеним пунктам. Тобто цією дорогою практично не користувалися. Ширина 6 метрів, перший слой 6 сантиметрів укатано, другий 5 йде, і того 11 буде. Так, да, і між ними теж будемо ще раз проливати бітумні емульсії, щоб вони між собою добре склеїлися. Квіти, дерева та кущі. У Дніпрі на території Терцентру соціального обслуговування індустріального району висадили із сотню рослин. Садили їх жінки – соцпрацівниці, благодійниці та рада жінок-підприємців Дніпропетровщини. До акції «Зелена планета» долучилася і наша Галина Гусак. Сам шитки, зильник, барбарис і жасмін. На 20 кущів тут нині побільшало. Бачите, це гарна земелька, якраз іде гарна. Буде біля соціального центру із півсотні нових квітів. Ми сьогодні посадили алею мальв. Вони розквітнуть, виростуть, люди будуть їми милуватися. І ми дуже радіємо, що ми можемо долучитися до такої акції. І сьогодні саме такий день, коли дощик нас все польє, дуже гарно все виросте. Сьогодні карантин і не приходять сюди люди до центру, але двері відчиняться і наші кущі квітучі зустрінуть квітучим садом їх. Да, ми будемо дуже задоволені цьому. Помагайте, ми самі не справляємося. Давайте. Ми представляємо економіку, ми представляємо бізнес, який Дніпропетровська облдержадміністрація підтримує. І цей бізнес ми сьогодні спрямовуємо на те, щоб підтримувати соціальні проекти. Ми сьогодні тут представляємо регіональну раду підприємців, а саме жіночий комітет. Саме цим заходом на території соціального закладу ми хочемо привертати увагу підприємців до соціального підприємництва. Для того, щоб ми разом розвивали нашу територію, нашу державу. Центр соціального обслуговування в індустріальному районі відвідують майже 300 літніх людей. Тут вони працюють із психологом, займаються рукоділлям, фізкультурою, скандинавською ходою. В теплу пору року люблять проводити час на території нашого закладу. І тому будуть ці дерева, кущі, квіти, які ми сьогодні висадили, вони будуть радувати наших підопічних. Загалом цієї весни у Дніпрі планують висадити 10 тисяч дерев та кущів. Галина Гусак, Роман Вишинов, Open News, телеканал «Відкритий». 1000 дерев та 600 кущів висадили в Кам'янському до Дня довкілля. Озеленення провели в різних районах міста – у дворах багатоповерхівок та дитсадків. До ініціативи приєдналися місцеві мешканці та посадовці. З півсотні мешканців багатоповерхівок, які на Надніпрянському проспекті, долучилися до екологічної акції. Пані Ірина розповідає, вже встигла висадити бук. Екологія краще буде. Ну, якщо не будуть ламати, то буде красиво.
Роботи на зеленій акції вистачає на всіх. Чопорить власний двір і кам'янчанка Ольга Рибак. Жінка висаджує кущі чайної троянди. Ми посадили кущики, дерева, рози чайні посадили, щоб було красиво во дворі. Нам якби ще дитячу площадку зробили, ми б взагалі були б красиві, щоб діти у нас було де дітям гуляти. У цьому дворі висадили півсотні дерев та стільки ж кущів. Це клени, буки, горобини, берези, спіреї та троянди. Ми сюди і завезли побільше деревів, кустів, тому що тут буде організована дуже посадка. Ще будуть садитися дерев'я, кусти, і люди тут активні, вони стараються все робити для того, щоб двір був зелений. А зелень – це наше здоров'я. Висаджували дерева і в дворах інших багатоповерхівок, а також дитячих садків. Саджанці кам'янчани отримали безкоштовно, їх закупили коштом міського бюджету. А до озеленення міста долучилися не тільки місцеві, а й громадські активісти та посадовці. Ми роздавали дерев'я жителям, які обращались к нам, в основному це були дома ОСББ, також це були дома комунальної форми власності, також дерев'я отримали наші школи і садики. І сьогодні разом з жителями нашого міста, разом з працівниками нашого садика прийняли участь в цій хорошій акції. Загалом у день довкілля двори Кам'янського поповнили 1600 молодих дерев та кущів, а долучилася до акції більш ніж 1000 містян. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Хедлайнери зі світовим ім'ям та нові локації. У Дніпрі анонсували міжнародний фестиваль «Джаз на Дніпрі-2021». Він проходитиме із 16 по 18 липня. Цьогоріч організатори вирішили змінити місце проведення заходу та перенести його до парку Шевченка. Кажуть, це дозволить уникнути скупчення людей, яке було б у фан-зоні на звичній локації Монастирському острові. Повну програму фестивалю «Джаз на Дніпрі» поки формують. Однак вже відомі імена запрошених зірок. Зокрема, це тріо Джекі Терасона, контрабасист Авішай Коен та 10-разовий володар Греммі, трубач Артуро Сандуваль. Первый день будет бесплатный, промо-день, там будет очень много разных коллективов. Также мы планируем множество локаций по самому парку, будут детские зоны, то есть можно приходить с детьми в обеденное время, в утреннее время. Все локации должны быть огороджены. Певна дистанція, термометрометрія на вході, всі повинні мати маски, да, і вдягнені в маски. І ці дії будуть виконані, і всі заходи будуть здійснені. Виманили іграшкою. Щеня, яке не виходило з нори, де ремонтують тепломережі, вдалося дістати. Місцева мешканка Анжеліка Єрофєєва весь день чатувала на пухнастика із сачком. Собачаті він сподобався, тож маля почало гратися ним. Жінка підтягувала сачок до себе все ближче, аж поки змогла схопити цуценя за вухо. Нагадаю, на вулиці Кожем'яки напроти 17-го будинку ремонтують тепломережі. У траншеї, яку мали закрити бетонними плитами, оселився собака з 5 щенятами. Трьох з них змогли дістати і віддати волонтерці. А останнє ніяк не виходило, не змогли допомогти навіть рятувальники. Відтак, у Теплоенерго погодилися відтермінувати роботи, аби щеня встигли дістати. Нині Цуцик приєднається до своїх братів. Наразі їм шукатимуть господарів. Ось ця морда, яка 3 тижні не давала собі знати. Везем на передержку. Вот он, запрятался. Висота – їхня стихія. Юні дніпровські спортсмени-скелелази – серед найкращих в Україні. На національному чемпіонаті вони здобули 2 золоті, 1 срібну і 2 бронзові медалі. У Києві спортсмени змагалися в одному з видів скелелазіння – болдерінгу. З підкорювачами висоти зустрівся наш В'ячеслав Куліш. Неймовірно складні зачіпки і запаморочливі стрибки. 12-річна дніпровська спортсменка-скелелазка Рафаель Казбєкова дереться по стіні, немов ящірка. З неймовірною швидкістю та граційністю дівчина за лічені секунди опиняється на самісінькій вершині. Так вона виборола золоту медаль серед юнаків на чемпіонаті України зі скелелазіння. Проте перемогти у фіналі було нелегко, згадує спортсменка. В фіналі один я з третій попитки тільки пролізла. Я сразу не догадалась, там, как прыгнуть нужно. Там зацепа была за углом.
Вот, і її не було видно, і там потрібно було зібратися і прыгнути. У подруги Рафель по команді Ніни Вознюк емоції теж б'ють через вінця. На всеукраїнських змаганнях вона завоювала бронзу. Своїм результатом задоволена. Представницький турнір і боротьба у фіналі залишили в дівчини найкращі враження. Я зайняла третє місце. Мені там подобалось, тому що там було багато великих рельєфів, у нас таких мало. Ну, вообще сейчас много соревнований проходят с огромными рельефами. Там было много прыжков, были пробежки по нескольким зацепам. Зацепи стояли далеко на расстоянии, там нужно было прям пробегаться, либо прыгать. На турнірі у Києві наші дівчата змагалися у булдерінгу, одному з видів скелелазіння. Це серія максимально важких коротких маршрутів. Їх долають із гімнастичною страховкою. При цьому спортсменки піднімаються на висоту до 3 метрів. Загалом існує 5 таких маршрутів. В кожного своя специфіка. Є силові, технічні, координаційні та стрибкові, кажуть тренери. Тут, виходить, на надо пролезть все маршруты и потратить как можно меньше попыток. То есть на каждый маршрут дается определенное количество времени, например, 5 минут. И за 5 минут спортсмен, который никогда эту трассу не видел, должен разгадать изюминку, понять, как пройти этот маршрут. И если он пройдет с первой попытки, то это идеальный результат. Зараз юні дніпровські спортсменки працюють вдома над своїми недоліками і вдосконалюють сильні сторони. Щоб заняття були цікавими, тренувальний процес проходить як гра. А заохочувальні призи мотивують дівчат показати кращий результат, розповідають тренери. Ця стінка називається кампус-борд. На ній ми тренуємо цепкість і ловкость, висим на зацепах, для того, щоб укріпити пальці, кісті, підтягуємося. Поднимаемся вверх, спускаемся вниз. В общем, хвати очень разнообразные. Есть щипки, мизера, покатости. Зараз дівчата готуються до молодіжного чемпіонату України зі скелелазіння. Там вони змагатимуться у вправах на складність і швидкість. Турнір пройде у Дніпрі вже наприкінці травня. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». І це всі новини на сьогодні. Більше інформації ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 1234 854. Залишайтесь відкритим, бережіть себе та хай щастить!